Портрет Кирила на стіні, молитви на його честь і російські книжки. Сьогодні СБУ продовжує контрдиверсійну роботу для унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського міра. Вони проводять обшуки в храмах Московського патріархату на території Херсонщини, Черкащини та Волині. Правоохоронці шукають диверсантів, злочинців, росіян, пропагандистські матеріали та інші заборонені предмети. У Волинській області перевіряють Миколаївський, Милицький чоловічий монастир і Хрестово-Звиженський, Чорторийський чоловічий монастир, із звірянами якого вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі. Більше про це ми розкажемо вже у вечірньому випуску о 19:00.